всі смаки не входиш, але можна спробувати потрафити найвибагливішим. У Хмельницькій філармонії знову стартував Камерфест – щорічний міжнародний фестиваль камерної музики. Отож, чим цього разу частували поціновувачі камерного виконавства? 10 концертів плюс спілкування поза сценою. Бо, як сказав директор філармонії і натхненник Камерфесту Олександр Аган, ми не хочемо, щоб це був просто парад концертів, але передусім обмін думками. Знайомство не лише з музикою, а й з виконавцями. Вже за традицією камерне наповнення фестивалю обрамляло більш пафосне його симфонічне відкриття і закриття. Ми побували не на усіх концертах, лише на 3, про які, власне, і хочемо вам зараз трошки розказати. Почнемо з авторського концерту українського композитора, лауреата Шевченківської премії Ігоря Щербакова. Хоча деякі його твори вже звучали раніше у стінах філармонії в інших концертах, але цього разу ми мали нагоду ближче познайомитися з його музикою. Так, у першому відділенні прозвучали фортепіанні твори Ігоря Щербакова у виконанні давнього друга композитора, піаніста зі Львова, заслуженого артиста України Йожефа Єрміня. Він глибоко такий філософський композитор, він заглиблений в сутність людини композитор. Він через призму якихось таких трагічних фарбів, через призму дуже таких глибоких суб'єктивних переживань завжди знаходить і моменти для якихось ліричних, таких звукозображальних засобів. Він завжди знаходить можливість якусь інтонацію народну використати дуже так цікаво, дуже неординарно. Тому такому, знаєте, глибокому пережитті. І весь драматизм, і весь суб'єктивізм сьогодення українського є в його музиці. Я думаю, що він справедливо є одним з таких кращих сьогоднішніх українських композиторів. П'єсу «Мотус» для струнних і фортепіано, яку Ігор Щербаков присвятив пам'яті композитора і диригента Романа Стельмащука, у другій частині концерту виконав камерний оркестр Хмельницької філармонії під диригуванням Олександра Драгана. До речі, це була світова прем'єра твору, що свідчить про високу оцінку композитором рівня наших музикантів. На моє запитання, за чим, крім гучності аплодисментів, він визначає, що концерт вдався, Ігор Щербаков відповів, що оплески, хоча їх завжди приємно чути, не є для нього визначальними. Важливо інше – відчути енергетичні вібрації, які підхоплює зал. Він каже, що коли починає писати музику, то передусім думає про те, аби те, що він хоче сказати, пройшло крізь серце. А технічний бік справи – це вже крок номер 2. А сьогодні я вже думаю, що треба писати вже для Господа Бога, тому що мені вже достатньо років, щоб вже ні перед ким не відчитуватися, крім перед музикою, друзями і слухачами. Наступний концерт, про який я хочу вам розповісти, називався «Останній романтик» і присвячений музиці несправедливо і даремно забутого в Україні Сергія Борткевича, про якого нам дуже захоплено от перед початком свого концерту розповіли ці 3, як сказала Ірина Фаріон, чарівнятка. Лауреати міжнародних конкурсів Євген Левкулич, Тимур Якубов і Ірина Ушаньова. Євген і Тимур досліджують творчість Борткевича як науковці, і от вони подумали, що непогано було б 140 років від дня народження композитора відзначити, популяризуючи його музику в Україні. Його твори вони вже виконували у багатьох містах, у різних концертах, і кажуть, що от його музика завжди знаходить такий щирий відгук у публіки, незалежно від того, хто приходить на концерти – професіонали чи звичайні люди. Сергій Борткевич – це український композитор, який на початку ХХ століття був вимушений виїхати до Європи після революції 17-го року. І вже після цього він не повертався, тому його творчість, вона мало відома в Україні, і
через це його так мало знають, але музика дуже цікава. Музика сама по собі є щирою, і життя композитора теж було доволі складне і цікаве. Йому було б що сказати, він вмів це сказати, і відповідно публіка завжди на це живо дуже реагує. Борткевич – романтик. Він це втілює романтичними там, якимись прийомами, гармонією і іншим, мелодією. Є музика, яка вже йде далі, тобто важливо, що хотів композитор сказати. Ну, от, наприклад, навіть буває, що там просить хтось, зіграй тут новий твір, зіграйте. А починаєш вчити, а про що? Питаєш, а про що, що ви хотіли сказати цією музикою? Неважливо, якими засобами. Та ти просто грай, грай. Така відповідь. Тобто, якщо композитор не знає, що він хотів втілити, то що може бути, що можна сказати? От Борткевич, він завжди знав, що хотів. Борткевича, його насправді важко зіпсувати. Тобто це музика, яка має якийсь свій голос, незалежно від того, хто її виконує. Якщо говорити про цикл, який я виконую, то він виконується, мабуть, вперше, да? В Україні. В Україні, так. Так. Ти перша співачка, яка його то виконує. Це була дуже велика честь, по-перше. А по-друге, це велика свобода, тому що ти можеш показати. І композитор навіть в нотах, він малює там якісь там піано, форте, це нюанси. Але він дає свободу, тобто як ти це можеш передати. Поезії дуже такі всеоб'ємлючі, тобто вони такі, в них такий смисл закладений, дуже-дуже символічний, і можна, кожна людина може побачити щось своє. Тобто різні рівні от якоїсь там емоції, наприклад, там сум одиночество на русском языке. Самотність. І от кожна людина може побачити свій якби глибину, в якій вона зараз знаходиться. Тобто кожен відчуває от від себе відштовхується. І нарешті завершальний концерт фестивалю. Я хочу вам сказати, що він поставив таку гідну крапку в історії 8-го камерфесту. Можливо, навіть це була не стільки крапка, як все-таки такий великий і захоплений знак оклику. Закривав фестиваль симфонічний оркестр Хмельницької філармонії, яким того дня диригував Ян Мілош Заржецький, гість із Польщі. У першому відділенні прозвучали твори польських композиторів, а от у другому відділенні ми мали можливість насолодитися музикою дуже цікавого сучасного українського композитора Івана Небесного, який, до речі, був у залі, і от ця його присутність також і створювала оту, власне, фестивальну атмосферу, про важливість якої і говорив Олександр Драган. І таким от вже завершальним акордом останнього фестивального дня, цього останнього концерту, був «Небесний щедрик» Івана Небесного у виконанні симфонічного оркестру Хмельницької філармонії, хору академічного ансамблю «Пісні та танці козаки Поділля» і дитячого зразкового хору «Подільські солов'ї». Я хочу вам зараз запропонувати послухати невеличкий фрагментик із цього «Небесного щедрика» для того, щоб ви мали уявлення, от що ви все-таки пропустили.
Що ж, її з любов'ю виношували майже 2 місяці, і от нарешті вона народилася. Наступниця Есмеральди – хореографічна вистава «Роксолана». Історія цієї жінки ніби створена для того, щоб про неї писали романи, знімали кіно, ставили вистави. Бо людей завжди приваблюють сильні, і нам завжди хочеться розкласти по полицях таємницю їхнього успіху і розгадати головний секрет їхніх чар. Тому балетмейстер Олександр Шиманський здивований, що досі в Україні ніхто так і не додумався поставити балет з таким благодатним сюжетом. Отож, наша Роксолана фактично стала першою спробою в Україні розказати цю відому історію мовою хореографії. Через те починали з нуля. Писали лібретто, підбирали музику і вирішували, що передусім їм буде цікаво розказати про цю жінку, про яку відзнято не один метр плівки у 2 відомих усім серіалах. Дві частини, на які поділено виставу, це передусім 2 різні національні колорити – український і турецький. Турецька історія Роксолани вийшла набагато яскравіша, динамічніша, з більш переконливими персонажами до євнуха включно. Щодо української частини, так, вона була, як нам і обіцяли, без шароварів і віночків, зате з сопілкою, яка неминуче знову повертала нас до образу солодкавої України, про яку ми вже не один десяток років так і продовжуємо розповідати у безперспективній риториці мови Калинової. Також часом різало око те, що штрихи, які вносила у загальну картину масовка, не завжди були бездоганними. Хоча, як відомо, на загальний результат працює у таких речах все – і велике, і мале. Недарма дуже часто ми оцінюємо рівень фільму, вистави чи балету за прописаністю отих другорядних ролей, подібно до того, як у відомій касті по якійсь там нещасній горошині перевіряли незнайомку на причетність до королівської крові. Утім, і балетмейстер, і артисти не сумніваються у тому, що від вистави до вистави вони будуть нарощувати свої м'язи і мінятися. Звичайно, лише на краще. Зараз, коли вже бачиш повну картину того, що ми зробили, от тільки зараз хочеться додати якісь нюанси. Ти бачиш картину, ти хочеш її заповнити, ще того не вистачило, ще треба було це сказати, ще треба було так сказати. І на даному етапі, коли вже вистава вийшла, прем'єра відбулася, ще з'являються якісь ноти. Вистава продовжує жити, вона продовжує ще ставитись, і вона буде з кожною виставою, вона буде іншою, вона не буде однаковою. А загалом дуже добре, що маємо у себе такий колектив, якому вдалося зібрати повний зал і на 1,5 години прикувати нашу увагу до чергової історії людських почуттів, розказаної навіть не словом, а тілом. Настраиваюсь еще за кулисами. Я настраиваю себя внутренне, понимаю, какая у меня роль ответственная, какое выражение лица, какие эмоции должны у меня быть. То есть да, я выхожу на сцену, мне уже не сложно. То есть я настраиваю себя за кулисами, выхожу и, ну не знаю, наверное, благодаря зрителю, все, я уже просто растворяюсь в театре, в зрителе, в атмосфере, в спектакле. Дуже цікаво було виразити, показати це не султана короля, да? Нашому вічному, це грозний, це властитель світу, а саме його ту сторону, яку ми тут відображаємо, ту сторону ніжну таку, ту його любов, ті почуття, які він, ми так думаємо, почував саме до нашої українки, до Роксолани. Це було неймовірно цікаво. Коли я почала працювати, так потихеньку до цієї ролі придивлялась. Я дуже багато часу сиділа в залі і дивилася репетиції. Неважливо навіть. Я перша дія йде, я там не зайнята, я сідаю, я дивлюся, я хочу зловити оцю атмосферу, я хочу зловити щось для свого образу, знайти там, десь там знайти. Я дивлюся, як працює режисер, до речі, і вже хочу щось, вже і так накидаю, як це має виглядати, бо
трошки важкувато без слів грати актрисі. Я 32 роки в театрі працюю, в мене перша роль така взагалі без слів. Завершити розповідь про цю хореографічну виставу я хочу словами, які будуть стосуватися нас. Ну, не секрет, що кожна вистава завжди буде частково відзеркалювати людей, які сидять у залі. І тому от цікаво було послухати, як нас прийняли і як нас бачили артисти, як вони нас відчували от протягом тих двох перших прем'єр. Зритель був хороший, внимательно очень смотрели. Да, я видела реакцию, особенно людей, сидящих в первых рядах, было видно. И они и радовались, и в некоторых моментах слезы накатывались на глаза. Да, и в целом хороший зритель был, хорошо принимали, то есть было несложно работать. Глядач нам дуже допомагає. Я вам скажу, що останні прогони, останні репетиції, останні підготовки, ти дивишся, ні, щось не те, щось з атмосферою. Чи може ми неправильно мізансцени вибудували, чи може не ці рухи підібрали, щоб виразити все. І ти дивишся на прем'єру, коли глядач в залі, він дивиш, звідки воно з'являється. Якісь нові почуття зовсім, які ми... Вони не були штучними, вони не були постановочними. Відчуваючи по собі і дивлячись по артистах балету, артистах драми, ті фарби, які в них з'являлися, це все глядач. Це все глядач, він дає таку, навіть якщо мовчить, тим паче, якщо тихо, немає аплодисментів, немає якоїсь реакції такої очевидної. І на енергетичному рівні ти відчуваєш, що глядач дійсно тобі дає такий посил, що ти не можеш розповісти від цю історію по-іншому. Я вперше приїхала до театру, і ми трошечки були такі непідготовлені до того, що це буде музична ось така композиція. Але вийшовши з вистави, я зробила висновок, що танцем можна показати більше, ніж словами. Дуже сподобалося, і костюми гарні, і взагалі, ну так, вистава пройшла на одному подиху, дуже легко, і дивилося так раз, і пройшло дуже швидко, дуже сподобалося, гарно. Дуже цікаво. Ми вперше на такому, але сподобалось. Дуже класно передана сама суть. Ну, постановка просто чудова, не знаю. Я вражена просто. Прекрасна хореографія. Ми були на багатьох тут виставах, але ця по-своєму цікава і по-своєму дуже гарна. Сюжетна лінія була дуже цікава. От маловато. Хочеться більше, звичайно. Дуже короткі акти були по півгодинки, а наділися на більш таку конструктивну велику якусь дію. Балет в Хмельницькому не дуже часто його показують, а в такому ракурсі, як сьогодні його показали, то було цікаво дивитися. Ми звикли, що відомі українці дивляться на нас із світлин, із картин, можуть із карикатур чи часом із білбордів. Але також вони можуть подивитися на нас із плакатів, як, наприклад, на цій виставці в обласному художньому музеї, на яку я хочу вас запросити. Хоча називається вона дещо патетично «Діячі України», але насправді у тому, як цих діячів нам показали, ніякої помпезності, на щастя, немає навіть близько. Ба більше, цей проект і народився, власне, як альтернатива шаблонним портретам зі шкільних підручників і демонструє новий погляд на відомих українців. Про деяких ми нічого не знаємо, про когось знаємо дуже трохи, про інших думаємо, що знаємо. Хто ж додумався до такого цікавого проекту – популяризувати нашу історію та культуру мовою сучасного графічного мистецтва? Завдячувати маємо клубу ілюстраторів «Пікторік», в який об'єдналися молоді художники переважно з Києва та Львова. 2 роки тому до акції «Львів. Місто літератури» вони зробили серію «Видатні українські письменники». 26 портретів упродовж кількох місяців можна було побачити на площі Рим.
Насправді вони всі яскраві особистості із дуже такими непересічними біографіями і творами, які вони робили. І часом от у якихось хрестоматіях, так, це просто чорнобілі портрети або фотографії, а нам саме хотілося показати цю емоцію, да, оцих особистостей, придумати якісь дуже цікаві метафори, щоб вони зразу запам'яталися, і людина побачила плакат, і потім відкрила енциклопедію, Вікіпедію, да, почитала про цю особистість, захопилася нею і вже склала свій її образ. Та виставка знайшла жвавий відгук у глядачів і показала, що нам подобається ракурс, з якого художники запропонували нам подивитися на українську літературу. Це і підштовхнуло піктористів до ідеї наступного проєкту, в якому вони не обмежувалися вже самими лише письменниками. Всі питали, де їх можна придбати, де їх можна, давайте їх покажемо у нас. Чому тільки, тобто це була перша виставка у Львові, чому тільки тут, да, наприклад. І ми зрозуміли, що не тільки письменниками одними, треба показувати весь спектр того, що є молоді, є діти, які мають бути зацікавлені у науці, у якихось державних справах, да, і треба саме показувати весь спектр особистостей. От, ми їх склали приблизний шорт-лист, ми радилися, тому що ми самі не знали багатьох, наприклад, композиторів, багатьох науковців. Так, це не наша спеціальність, і це навіть вийшов навіть для нас дуже великий освітній проект. Їх неможливо оглянути одним ривком. Тобто практично це можна зробити, передивитися усі 96 плакатів. Але буде важкувато одним махом пропустити їх усіх крізь себе. Бо вони вимагають все-таки від нас не лише споглядання, а й прочитання. Інакше це все одно, що просто дивитися на кросворд і не вписувати у розграблені квадратики жодного слова. Тому прочитувати ці спресовані у плакат історії про відомих українців краще не квапом, по чайній ложці. Безперечно, аби це прочитання було успішним, треба хоча б трохи бути обізнаним з українською культурою, історією, наукою. Що більше ви обізнані, то більше зможете побачити, тим більше вам відкриється. Звичайно, ніхто не забороняє дивитися на них і просто так, але тоді, мабуть, процес поглядання буде не такий захопливий, бо в ньому не буде отого захвату від вдало прийнятої подачі, яка завжди вирізняє рівень справжньої гри. Звичайно, можливо, не всі роботи такі насичені, як, приміром, ця з Миколою Хвильовим, про яку ми попросили Олега нам трохи розказати. Перша – це людина, яка привернула мою максимальну увагу до української літератури, і тому я не міг відмовитися, щоб зробити саме плакат про нього. І тут його образ, він використаний через таке площинне рішення, да, тобто він і нагадує його портрет, як він виглядав, але з другого боку тут використані його тексти, да, тобто фактура його текстів, з його голови виходять образи, да, із його творів, тобто портрети, пейзажі, да, тобто як сам, ну, ніби такі фонтанує цим всім. Також тут є також маленький натяк на його і трагічну долю, да, відповідно те, що, на жаль, він в свій час через репресії покінчив життя самогубством, да, і тобто саме його прізвище починається від його скроні. Да, тобто як літера X, ну, тобто такі от якісь ніби маленька біографія в одному плакаті. Але в той же час, да, тобто це максимально жвава особистість, я її намагався зобразити таким максимально наповненим образами його творів. Княгиня Ольга із запаленим сірником, сагайдачний з цитриною, сковорода із пательнею або дуже вже умовний Остап Вишня. Як сказали куратори проекту, їм цікаво було знайти такі метафори, що створять несподіваний образ знайомої людини. Часом він міг вийти настільки несподіваним і нетрадиційним, аж до несприйняття. Але на думку того ж Олега Грищенка, навіть якщо ми не згодні з баченням художника, все одно ми будемо згадувати його роботи, і таким чином вони стануть джерелом для нового діалогу. Ви знаєте, повертаючись до тієї виставки, я хочу сказати, що дуже добре, що піктористи наважились, хоча, напевно, вони навіть не наважилися, просто вони так мислять і вони так бачать. І дуже добре, що от вони показали нам оцих відомих українців такими, якими ми не звикли їх бачити.
дуже часто кумедними. Мене, наприклад, от на тій виставці полонив плакат з улюбленим ще зі школи Михайлом Коцюбинським, де він просто сидить на підлозі в оточенні трьох собак. І ви знаєте, настільки незвично було от бачити його саме таким, але, можливо, саме тому от той портрет вийшов якийсь такий зворушливий і не хрестоматійний. Так що, якщо будете проходити повз художній музей, обов'язково подивіться на цю цікаву виставку. Сказати на прощання. Не сумуйте, якщо якісь події з культурного життя міста пройшли протягом цього тижня повз вас. Адже життя все-таки триває, будемо сподіватися, що найцікавіше все-таки попереду.